Тривожний час не просто говорити. Всі віримо, що спиниться війна. Там гинуть люди, їм би жити і жити. Але від пострілів здригається земля. Що буде далі? Чи настане завтра для тих людей, що зараз у бою? На них чекають вдома їхні мами. Благаю, припиніть вже цю війну. Просимо Бога миру для країни, щоб повернулися живими усі ті, хто захищає зараз Україну, хто там на сході, ніби в іншому житті. І віримо, що спиняться всі війни, що буде мир і спокій у серцях. Про це благають діти України, проханням щирим в душах і серцях. Молились.